Повертаємось до вас з другою мапою. Team Liquid і Outsiders продовжують у нас грати. З вами Шторм та Скевіч. Першу мапу, як ви бачите, по прямокутнику, напевно. По прямокутнику, ви бачите, що Outsiders забрали її. Ну, а зараз подивимось, вийде чи забрати другу мапу. Якось так. Алло, алло. Алло. Алло, алло. Алло, ти тут? Як ти живий? Все добре? Все нормально? Я вікно не можу відчинити, бо люкани за вікном, розумієш? І що, тобі жарко? Я зараз здохну просто тут. Ну, та що, вони ще не втекли, чи що? Зараз подивлюся, ну-ка, чекай. Як то кажуть, у нас в Україні тільки цвіркуни цвіркунють. Ось так от. Чув таке колись чи ні? Ні, не чув. Ну, тепер будеш знати. Це я придумав. Ти ж знаєш, я гедоту не придумую, тільки геніальні речі якісь. Мідас на верку, імба, до речі. Користуйтесь. Так, давай по драфтах трішечки поговоримо. По банах перші, я думаю, тут трішечки можна навіть не затримуватись, бо там все зрозуміло. І Дебейл, Андроїд, і Марсі, і Вайпер. Перші піки у обидва команд. Разор, Віверна з'являється для Liquid. Разор, якщо чесно, я так розумію, я просто не дуже багато дивився саме за тим, грає чи Матумба на цьому героя, і чи грає він так гарно, як грає, наприклад, на тому ж самому Лондруїді, я не знаю. Напевно, ні. На Разорі ти маєш на увазі? Ну так, так. Грає. Він перший придумав Мідас на Разорі, але у цій команді, ну ось дивись, ти бачиш Нікса, і ти вже розумієш, що це Боксі. Якщо це Боксі, то це, скоріш за все, Зай на Разорі. Ну і, відповідно, Інсенія на Віверні буде грати. Зай останнім часом саме у DPC-сезоні грав на цьому герої. Я от пам'ятаю їх матч проти Entity, де він на Разорі просто 1 в 5 шов і вигравав при цьому. Тому я майже на 99%, майже на 100% впевнений в тому, що ця лінія буде Нікс плюс Разор. Ну і далі зараз ми побачимо, кому там в пару Інсенії доберуть. І на кому буде грати Мікі. Ну просто я так дивлюся вже на трьох героїв, котрі є знизу, Outsiders, саме на лінії, знаєш, я сам про лінії зараз хочу сказати, те, що вже на керрі тут, ну, не дуже хочеться грати на будь-якому. То хочеться вже взяти якогось, напевно, навіть Джаггернаута, я не знаю, котрий зможе просто розкрутитися і в спелемуні якось грати в доту. Ну до Манти тяжко буде грати. Тяжко, але слухай, ну а кого тут брати взагалі можна? Я просто навіть не можу зараз придумати, чи ЦК з'являється. Ой. Що брати? Під Віверну потрібно брати героя якогось. Ну що, в нього в полі є Джаггер, в нього в полі є, я впевнений, Матумба і на Найксі на якомусь грає. Але потрібно якось вбивати тепер ще й ЦК, потрібно. У тебе лінія буде Скай, до тебе прийде, я думаю, все ж таки. І цей Скай буде постійно в тебе спамити спалами. Слухай, може якогось... Слухай. А може Воїд першої позиції чи ні? А може Алхімік? Алхімік. А його не задушить на лінії тут? Та хто буде лінія? Як... ДМ вже грає на Батрайдері чи ні? Я думаю, Батрайдер тіні лінія буде. Батрайдер тіні лінія, да? Типу, Хакода буде на Скаймазі грати разом з ЦК на лінії, у нас тіні Батрайдер лінія. Ну, в нього ж такий пул у Хакоди, він же полюбляє на Угармазі на якому ще побігати, на Андайнгу він полюбляє побігати. Нагадує мені когось. Не знаю кого. А, Дубу так само грає в ТСМ. Він також полюбляє цих героїв. Так, хвилина залишається у Liquid. Кого беруть? Джаггера все ж таки беруть. Ну, я ще пам'ятаю, слухай, я ще пам'ятаю, що десь в 2014 році проти Батрайдера брали на лінію Вівера. Так, але тут дуже тяжко грати проти Скаймага на Вівері. Ну так, не хочеться. Да і ти сам сказав, що на Джаггернауті тут до Манти також, ну, майже неможливо грати, тебе просто будуть чіпляти і будуть вбивати. Тому мені більше Алхімік подобався, чесно. Там, я так ще розумію, можна якось підчепити героя через Avalanche у тіні, те, що він не зможе натиснути крутилку. Там якось можна забагати героя, що він не може натиснути ні БКБ, нічого. Ну, може це я криворука потвора і не можу натиснути? Можливо, мені здається, що скоріш за все. Окей. Ну просто я дивився вже, я навіть на цьому івенті вже побачив таку ситуацію, коли Тіні насипає гречу, і там Джаггер не може розкрутитись. Тому, можливо, це і не я такий криворукий, розумієш? Можливо, це і така ситуація просто з героєм цікава. Просто не можна потрапити у цей фрейм, коли можна натиснути кнопку.
Ну, поки що, мені в будь-якому випадку подобається драфт Ліквід. Я не знаю, такі герої просто більш метові, мені здається. Це Віверна, яка може піти і в мід, і на п'ятірку, так? Ну, її завжди беруть. І зараз мені здається, що взагалі цей герой на п'яту позицію, напевно, найсильніший в патчі. Я ось так навіть можу сказати. Тобто, ну, дуже сильний герой. Я не знаю, чому так взагалі сталося, бо, як ми знаємо, останнім часом цього героя вони нерфили. Тобто, різали, ембрейс різали, таланти різали. Але все одно, саме зараз цей герой набрав популярності, і за ним дуже цікаво спостерігати, дуже приємно спостерігати. Особливо, коли якийсь там, я не знаю, Міпошка на ньому грає на п'ятірці, там взагалі. Міпошка взагалі геній цього позиції. Він і на бойні видає щось неймовірне, і на верні він може видати щось неймовірне. Тому це його герої. Так, Ліквід прибирають відразу ж Тімбера. Так, ну, я ж можу вже казати, що усі мідери... Я ж можу казати, що вже усі мідери грають на Тімбері, чи ні? Усі? Ну, добре, усі в Східній і Західній Європі. Так всі грають чи ні? Ну, в оцих обох регіонах. Дивись, я бачив тільки Найна і Нішу на Тімбері. Я Торонто Токіо бачив. Торонто був. Він програв, здається, так, так чи ні? Так, там зовсім в нього не пішло, але грав. Тобто тільки Східна Європа? Ну, тобто так. А, ні, Східна і Західна, окей. Одна команда зі Східної, дві команди зі Західної. Ну, будемо казати, що обидва регіони грають з цим героєм. Окей. Норм, дякую. Хоч в чомусь я правий у цьому житті. Так, Outsiders прибирають тим часом Беншоу, прибирають Кунку, як ви бачите. Тут НС. А чому вони працюють? Вони все ж таки думають, що це ГПК піде в мід на Батрейдері. І добирають собі кого? Тускар. Ну це в мід же Тускар для ГПК, правильно? Я думаю, в мід, так. Ну все. Ого, грати в доту. А, ні, а чому? Можна ще поставити Тусік пост 4 з Батрейдером. Тусік же буде просто ховати тебе в сноубол, якщо на тебе будуть намагатися якось нападати. І ти переживаєш, що... Тіні в мід? Тіні в мід, так, для ГПК. Це гарний варіант. Оце гарний. Я, правда, ну, не впевнений, що саме комбінація героїв Батрайдер та Тускар це норм, але ось ця ідея, що ти можеш сховати героя в сноубол, щоб ти не надамашився від Блейдфюрі, це норм. Ну, швидше за все так, я знаю. І що ти прибирати для Ліквід потрібно? Ти потрібно в мід брати якогось Вейт Спіріта, я не знаю. За все просто. О, я забув, що взагалі цей герой в доті є. Ну, у нього вінрейт 16% на турнірі. Скільки? 16. Та ну. Прикинь. Це на саппорті, напевно. Ну, на саппорті, так. Ну, в міді мені здається, що набагато більше, бо це не, ну, це не нормально, що такий маленький вінрейт цього героя. Просто у цього героя такий от вінрейт. Блін, взагалі, якщо так подумати, якщо чесно, я просто вже і жалкую про те, що ми з тобою у нас поспорили на, ну, на БХ, на Репан, на 5 ігор, що він з'явиться на мажорі. Він скільки разів з'явився? Нема. Його нема. І я просто сам пограв на днях, але я грав на кері БХ, я зіграв 0-10. Знову ж таки, можливо, це не герой поганий. Можливо, це я просто не вмію грати в доту, але я пограв, і, знаєш, по особистим почуттям герой, ну просто лайно. Ну просто, як на ньому можна грати в доту, я не знаю. Так, тобі приємно, що в тебе високий МС. Так, тобі приємно, що в тебе багато армора. Але, якщо чесно, на цьому усі плюси героя закінчуються. Анімація атаки погана. Спели, ну, якщо чесно, вони не так багато дамажать на лінії цієї сюрікен. Тобто ти береш собі дві пачки тангусів, просто з'їдаєш їх, і тобі цього, ну, достатньо. Ти ще й стік собі купляєш просто, так? І тобі достатньо цього, щоб стояти лінію проти Баунті Хантера. Ні, звісно, якщо він стоїть з якимось сильним героєм лінію, тоді так. А взагалі сам по собі герой, ну, щось не зрозуміло. Тому, напевно, через це його і зараз взагалі перестали брати. Ну, може він на плей-офф буде, ми не знаємо. Але я думаю, що все ж таки його просто не будуть брати, тому що... Ну, я думаю, ні для кого не секрет те, що Bounty Hunter — це герой, котрий повинен перемагати на лінії. Якщо він цього не робить, він взагалі не перемагає. Якось так. Тобі сподобався мій монолог чи ні? Так, дійсно. Дійсно сподобався. Дуже. Дякую, Олексій. Ну що, за 1-1 чи що? Ну, давай. Блін, а чути мій стул чи ні зараз? Ні. Блін, я хотів сказати, і... Можливо, зіграє тут аутсайдер зі скрипом, і скрип через стул передати, але добре. Геніально просто. Крінж? Да. Блін. Ну, я взагалі намагаюся від нього позбутися. Питають, Наві тут будуть? Ні, Наві будуть... Як не будуть? А, ні, не будуть. Наві будуть на
Лінійці А це перший канал. Dota 2 MC. Нижнє підкреслювання UA. Без одинички. Так, зараз намагається, я дивлюся, Outsiders знайти якийсь скіл, бачить Разора. Разор також бачить, ну, здогадується, що тут є ворожі герої, ну і все, вони просто розходяться. Так, мені зараз цікаво буде подивитися, як буде ДМ грати на бетрейдерів, тому що я вже казав, що зараз, на мою думку, Віспер один з найсильніших офлейнерів взагалі у всесвіті. І він грає дуже сильно на цьому бетрейдері. Він же один з перших почав грати через Boots of Bearing, так, на трійці? Так, так, так. І, ну, я ще наводив приклади, коли він грав ще... Коли я тільки-тільки прийшов мейнкаст, я не пам'ятаю, коли, який рік це був, він грав на трійці, лише раці він грав. І він кожну гру... Через грівси. Так, і він кожну гру бігав, я не знаю, просто його неможливо було вбити, він таке вичваряв. Тому, ну, я сподіваюся, що на цьому івенті Beast Coast тільки через нього можуть перемагати. Тут суточка в нас намагається вбити боксі, як ви бачите, я мені взяв собі шарди на першому рівні. Це не дуже гарно саме для лейнінгу, але якщо вони вб'ють зараз героїв, Б забере собі Рамзе, то це навіть не те, що ок, а ніфіга собі нормально. Угу. Тобто він свого прямого опонента на лінії вбиває, ще й зробляє ФБ, тобто у нас ЦК вже буде достатньо великим на лінії. Там вже майже Мідас. Що-що? Там вже майже Мідас у героя. А що? А, вони зібрали, забрали 4 баунті руни. Баунті руни плюс ФБ це більше 1000 переваги. Отак от. Що? Що ти кажеш таке, йомай? А, вони ще й в трьох стали зараз, як ви бачите, в топі. Просто не дають змоги Зайо стояти цю лінію. Ну, взагалі, якщо чесно, то у Разора є зараз здібність качати ліс. Через перший спел він дійсно це робить. Ну, досить непогано. Але, ну, він все одно качається. Тому зараз вони можуть його якось намагатися піддушити, але все одно у лісі він якось буде відновлювати свої ресурси, свій капітал. Так, ДМ там вже, як ви бачите, грається з кріпами і намагається їх виводити з лінії. Так само Інсейнія, він просто хоче звести ці дві пачки. Що, в нього вийде це зробити? Так. В нього виходить це зробити. Подивіться, де кріпи просто. Майже під мідом знаходяться. Ага. Так, ну ДМ намагається це все діло зафармити, в нього вже немає хіла, йому потрібно буде довозити зараз собі щось. Він везе собі ще одну пачку танго. Ну все, це Батрайдер, котрий буде без Нетворса, але буде з великим рівнем, я так розумію. Я вже дивлюся, в нього Нетворс. А ні, поки що тримається, нормально. Там в топі що? Намагається Зая вбити, диви. Хакода, буде в нього конкасів шот через 2 секундочки. Чи є в ямі чи шарди? Є, є шарди, він в ними влучив і вони вбивають. Хакода забирає собі кіл, але в будь-якому випадку це вбивство на ворожому оффлейнері. Його не буде зараз 10 секунд. І він перший рівень. А Рамзес вже третій. Ну це провал, що на лінії робити, я не знаю. Я просто дивлюсь на Нетворс Разора, в нього 800, а у Разора ой, а у ЦК 1700. Що робити? Жестяк. Як стояти ці лінії? Ну приходить Інсенія разом з боксі, але... Ну прикольний початок від Дайер. Хто ще так робив? Це, напевно, ЄГ так робили постійно. Вони полюбляли ставити артізів тріплу, коли він на тебе грає. Ну, геймінг-гладіатор так любили. Гладіатори також так роблять. Тому, ну, ідея цікава, але, знаєш, її дуже важко саме виконати. Тобто можна... Як це правильно сказати? Як це м'яко сказати? Обкакатись, так скажемо, можна на цій лінії. І після цього гри в тебе зовсім не буде. Тобто там і в тебе і офлейн буде... Не матиме нетворсу, і в тебе і легка лінія не матиме досвіду, саме досвіду, так? Можливо, і грошей буде багато в героя, але рівня зовсім не буде. Тому вбивають поки що боксі. Ну, взагалі, тріпла у Outsiders набагато сильніша. Це Скай і Тускар. Ну, взагалі, два герої ти вже називаєш, і тобі навіть не хочеться чути, що тут ще Chaos Knight стоїть. Уже я просто дивлюсь на Нетворс Разора, і мені погано. Так, я гляну. Йо-моё. А де він? Просто немає його. Жесть. А, ну ДМ буде грати через тривала. Тобто це буде жадібний батрайдер, котрий просто качається, бігає усю гру. Потім, можливо, зробить собі якийсь блінк, я не знаю, з БКБшечкою, але на цьому, в принципі, все. Я на мід взагалі не дивився, але ситуація у хлопців рівна. Обидва качаються, хоча по рівню, по
досвіду я дивлюсь Мікі трішечки попереду. Можливо, це так здається, але через пачку те, що не добив ще ГПК. Меркін бут намагається зробити за Бімікі. Матумба, слухай, можеш загинути з ним зараз. ТП, натискай. Є стік. А що? Стік Блейд Ворж тобі. Аж... ну... норм. Розмінявся. Ні, ну для, ні, ну для Батрайдера це супер. Він експу залутав соло і голду. Та, в нього 1300 залишається до тривалів. Ну не знаю, щось тут Джаггернаут вирішив трішечки закинути. Гру боксі знову вбивають в топі, я не знаю. Так, ну Зая хоча б зараз з'являється третій рівень, я не знаю, можливо, вже йти качати ліс. Бо лінію ти просто не можеш стояти. Тобі ніяк не може допомогти. Якби в міді був якийсь Void Spirit, про котрого ми казали з тобою ще на стадії драфтів, то ось зараз Мікі вже отримав би шостий рівень і пішов би в топ вбивати героїв. Це було б норм. А зараз це Зевс, це жадібний герой, котрий хоче просто стояти на своїй лінії качатися, там, я не знаю, до КСН чи якоїсь. Чи хоча б до Шарда, там знизу нападають на Дема, підкопали його. І я так розумію, вже відпускати звідси цього героя не будуть. Він отримує дуже багато демеджу, кіл забирає собі інсейні. Це не дуже добре для Джаггернаута, але у будь-якому випадку він зараз буде стояти і бути кріпів просто. Це просто дуже класно для, взагалом для Ліквід, тому що вмирає Бейтік, який тільки що прожимав ТП. І він зараз через 10 секунд повертається на мапу, ТП нема і потрібно пішки кудись йти. Тут не зрозуміло, як далі грати Бетіку на цій лінії, якщо там знову хтось прийде. Він просто помре і куди там взагалі йти фармити. Але з іншого боку, величезний ЦК, 6-го рівня на 6-й хвилині. Вже ПТ апнутий стік, є 3-300 здоров'я, це дуже багато. В Сміді якась сутичка планується, 6-та хвилина, я так розумію, під активну рун. Нападає, до речі, на Зевса, він отримує дуже багато демеджа, але цей демедж не летальний, він виживає зараз ще й на... перемикається саме на Тініка, намагається його вбити, ГПК отримує дуже багато демеджу, я так розумію, хлопці вже звідси його не відпустять. Там Зай ще підходить, отримує трішечки експи звідси. Боксі ще й загине. Ну, вони стягнули сюди 4 героїв, і це офлейнер 3-го рівня. Ні, ну там Тіні ще й загинув. Ну окей, але що робити Зай у цій грі, скажи мені, будь ласка. Бо я не знаю. Ну, сподіватися на те, що... Мікі разом з Матумбою витащить. Диви, ну що, що Матумби в цілок. Диви, що яміч міді робить. Він зараз б'є. Ні, а що таке? Ти куди? Він стопнувся через шар, так? Через шар, здається, так. Ну і весь... всю перевагу, яка була, аутсайдер спочатку, вона... просто відсутня. Менше тисячі. Що нам Дота показує? Вірогідність перемоги 49%. Ну, 50 на 50, будемо так казати. Типу того, так. Ну і дивись, у Зая такий же нетворс, як і у Діема. Після лінії. Нормально чи. Чи я? Що? Нічого. Ну я просто не розумію, чому він качається через тривала. Зроби, як робить Віспер. Просто береш собі купу статів, так? І в тебе десь на хвилині... Так, чекай, там намагається вбити Інсейню, зараз я закінчу свою думку. Інсейню звідси не повинні відпускати, в нього є Arctic Burn, натискається ще Ancient Seal в Зевса, як ви бачите, Інсейня. Ну, не можеш просто його пробити, ГПК отримує дуже багато демеджу від нейтралів, можуть його зараз забрати, тут у Мікі немає ультимейту, але Arc Lightning наносить дуже багато демеджу, Avalanche Toss від ГПК на розвороті, намагається забрати тут Зевса, але Зевс не гине, ніхто не може загинути, тут Зай приходить, вбиває Яміча. Отримує 5-й рівень. Нормально. Алло, камбек, це ви? Інсейнія загине. Так, Інсейнію вбивають. Рамзес забирає собі кіл. Там паралельно Зайчі знаходить ГПК. Потрібно його вбивати, але тот аут. І Прозор загинув. А Мікі що робить? А Мікі намагається від боксі якось зіграти. Що це Мікі взагалі зробив? Що Мікі робить? Куди він взагалі стрибнув? Не зрозуміло. Він просто вмирає. Знімай футболку Ліквід. Це вже я не знаю. Не, це щось дивне було від Зевса. Ну, Матумба фармить свій Мідас. Це вже дефолт на Джаггера. Вже який же величезний ЦК. Це просто шок. Ти дивився вже, як LGD грають на цьому івенті чи ні? Так, бачу.
Ну і Спіріт, я думаю, ти також бачив. Ну бачив, все. Мені я дуже... всіх бачив. Ну я знаю, Льох, що ти знаєш всіх, я просто переспросив на всяк випадок. Так ага. Ось, і вони коли грали з Мідасом цим, вони не брали Мідас першою шмоткою собі. Коли Аммі грав на Паелі через Мідас, він зробив спочатку Діфуса, потім Мідас. Коли Ятору грав... А, Аммі окей, Аммі окей. Так, а Ятору Мідас спочатку брав. Ятору Мідас спочатку взяв, так. А потім Ятору, коли грав на Джаггернауті, він спочатку зробив собі блискавки, так, Мілстром. А потім після цього зробив собі Мідас. Тобто, якось там, я так розумію, є якісь властивості, через котрі хлопці спочатку беруть, наприклад, там, Мелстром та Діфуз, так, ну, на обидвох цих героїв, а потім беруть собі Мідас. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, ну, беріть просто до уваги собі, що таке може бути також. Що Мідас — це не завжди прям перша шмотка, її можна брати другою, третьою. Напевно, другою, третьою не можна. Так, Рамзес може підставитися зараз, Джаггернаут чинить ТП. Викидає Chaos Bolt, як ви бачите, Матумбо просто натискає тут Omni Slash, Рамзес отримує дуже багато демеджу, його потрібно забирати тут. Так, Blade Fury пішло, Матумбо забирає собі ще й кіл, він наблизився до Мідаса, привезе зараз собі його, ну і все нормально. Угу, ну Джаггера все супер. Все супер, ще й після цього фрагу можна знести вежу на топі. Це має сенс. Ось я ніколи... Не ображую гравців, чесно. Тільки кажу, що вони гарно грають в Доту. Бо я ніхто, я нічого не по факту, досягнув по факту, у житті. Так. Так, так. Але ДМ це... А що тобі не подобається? Травела не подобається? Угу. Ні, я потім буду вибачатися, я вже в цьому впевнений, коли він буде... Там, вигравати? Так, так, так. Але зараз можна так показати. Так, тут намагається зараз бити Інценію, натиснув він Embrace на себе, виграє трішечки часу, там паралельно ще й Зая знайшли, але він натиснув БКБ. Ой, не БКБ, ТП. ДМ його не знайшов через стільки напалм, і Ласо на нього не натиснув. Ну що, вони стягнули в топ 5 героїв. Це норм? Мені здається, ні. І для кого не норм? Для Outsiders не норм? Так, для Outsiders це не норм, бо ну, вони вбили тільки п'ятірку. Не впало. А вони, мені здається, вежу знесуть, ось цю. Так, є гліф, але... Але його не вистачить. Так, Хакода. Зараз боксі його може підцепити. Прекрасний Савес, Хакода. От був би шостий рівень тут в Інсейні, і натиснув би він тут курсу. Зай би виживав 100%, хоча дивіться, він отримує дійсно багато демеджу, але... Загинув, загинув він. Я думав, вони просто ще якось Діема заберуть, але ні. У нього 15 хп залишилось. І боксі, диви, диви, куди Опа. Біжить боксі. Встигає чи ні? Похилий пацюк. Боксі... Ні, не встигає. Трішки. Трішки не вистачило, намагався він. А було б шостий рівень, ну, мається на увазі Вендета, він би, можливо, і встиг. Угу. Там же до ПМС дається, так? Так, дає швидкість руху 16%. Дайте Інсені і шостий рівень, алло! Де курса книга? Дуже потрібно. Угу. Курса дуже потрібна. В мене просто не показує. Тебе показує? На кулдауні, хтось з'їв. Ну, я думаю, Нікс. Який пацюк? Який просто жук? Дивишся на нетворс Нікса, я думаю, там з експою все було також погано, тому він з'їв книгу. Треба десь і Інсенії знайти парочку кріпів. В міді зараз стати повинен. 2000 за Outsiders, навіть 3. Це в них непогано. Досить великий ЦК. Досить малий Разор. Боже, що з нетворсом Узая взагалі? Це шок. Ну слухай, якщо дивитися на Батрайдера, там 700 гривень різниці, не так вже і багато. Вони просто поміняли долару, хтось в Нацбанку, а хтось ні. Хтось в обмінник, розумієш? Така ситуація. Блін, Льох, ну патріотичний мем, ну що ти замовк, я не розумію. Все, я не буду більше, я мовчу весь ефір. Тут на Батрайдера в топі нападають, бувають. Це я вже без настрою після цього. Я так довго готував її. Так, там же майже Мелстром є у Матумби. Ну, зараз заберуть те один вежу. Мені сподобалось те, що зробила Outsiders, бо я пам'ятаю, коли ще Китай грав в DPC, це дуже сильно LGD полюбляли, вони саме тиснули на легку лінію. Вони грали не в оффлейні, а намагалися тиснути саме на ворожий трикутник. Вони забирали цю Т1 вежу, потім забирали в міді Т1, так? І після цього їм було, ну... Дуже легко грати саме під Рошана. Там, я так розумію, на Зая напали, його дуже швидко вбили, просто стерли, я б навіть сказав. А що він тут робив? Пішов качатися знову, так? Ну, просто вони знесли вежу, знову ж таки, і він пішов в топ качатися. Так, Інсенія є, в нього шостий рівень. Не встигає він натиснути на курсу і просто вмирає.
хотів зараз натиснути, але розумієш, що тут просто нічого не зробиться від цього. Загинув і він. З одного боку гарно грають Outsiders, але я не розумію, що з Liquid. Ну чому такий рандом? Чому вони так погано грають саме сьогодні? Не знаю, чесно. Тут нападають на Нікса. Він ховається поки що Вендетту, вбити його тепер буде складно. Так, так, так. А де у нас? Ага, у нас руна ілюзії. На боті. Розаю просто ПТ стік, 15 хвилина, 4 тисячі нетворс. Зай, підставляється зараз. Ай, шарти не дуже влучні, але я думаю, що все ж таки вб'ють тут Зая. Так, дуже багато демеджу у команди Outsiders є зараз. Матумба розкручується, майже не загинув зараз від Рамзеса. У Рамзеса дуже багато фізичного демеджу. Так, Інсейнія, натискаю. Похило курса. Буває таке. Це перший раз він помилився. Перший раз натиснув курсу. І перший раз помилився. Мінус 3, просто на рівному місці, мінус 3 від Outsiders, 5 тисяч перевага, 15 хвилина. О, ще й Мікі там намагаються вбити. Та ні, ну це вже далеко, мені здається, Outsiders, чи ні? Ну, вбивають Мікі, Зай прилетів, слухай, там натискається Omnislash, Хакоду вбивають, можна ще й залишити тут ГПК, я так розумію. В боксі є Імпейл, він може його натиснути. Так, Ямич полетів звідси, Рамзес полетів звідси, але все ж таки Тініка вони дібрали. Це одно для Outsiders, це ок, вони знесли вежу на центральній лінії, вони підібрали дві баунті руни, весь цей час ЦК просто качається під своїми вардами. Так, Льох, я знаю, що ти в нас майстер коефіцієнтів, і ти ніколи не ставиш свої мітки. І мені так, цікаво зараз подивитися, що дає нам GGBet. Я відкриваю, дивлюся, і він дає нам поки що закриті коефіцієнти. Ось так от. Кому цікаво, заходьте просто на сайт FreeBet під трансляцію. Не забувайте, що GGBet — це наш спонсор. Можете користуватись, там FreeBet, якщо я не помиляюсь, на $20. Досить погані цифри, тому можете ще й ботика в чаті знайти, котрий спамить цю ссылку. Посилання, переходьте. Так, тут Матумба розкручується, намагається вбити Рамзеса, в них виходить це зробити, як ви бачите, Зай. Ще й натискає статік лінк Ямича, але сам загине зараз, скоріш за все, не натискається Ембрейд, дивіться, живе поки що Зай, не може його вбити, не вистачає демеджу по цьому герою. ДМ, видає свою, молотов. ДМ. Ой, тут стрибають просто в Зая, намагається його вбити, до речі, виживає він. Просто не можуть вбити цього Розора, увесь час намагаються його вбити, але не вистачає просто демеджу по цьому персонажу. Вбивають тут ГПК, вбивають тут Хакода, і ось вони Outsiders. Закинули. Просто мінус 4 на, ну, ледве не на рівному місці відбувається, коли, здавалось би, все вже, ну, Outsiders, ок. 5 тисяч, ти просто аутфармиш і виграєш доту. А тут DM. ДДМ. Ну він соло ж від Разора не загине. А та там підходить команда, диви. Там Матумба. Ось, а може він зараз загине? Слухай, він дуже багато демеджу може отримати зараз. Ні. Він виживає, ось ДМ загинув. Хакоду ще й підчепили. Хакоду диви. Хакоду бачить, бити Хакоду. Алло, він один тут, будь ласка. Ясно. Не хочу. Ну що, ти пропонуєш дайвити так, просто за ДВ? Сім. Ну, ладно, це була погана ідея. Ну я просто на Зай. Я кажу їм, я кричу. Хлопці, будь ласка, тут кота в соло. Го зі мною. Ну його наказали відразу ж. Величезний джагер після цього ігрового моменту. От мені здається, коли у Матумби з'явиться манта, це просто фрі-гра для нього. Манта? У нас задача просто зараз за сайленс не вмирати. Блін. А що, ні? Я просто бачив Артізі. Ну, просто ти знаєш, я також фанат Північної Америки, я також кажу, що ЄГ повинні займати тут якісь величезні призові, але зараз вони грають не найкращим чином. Так ось, я там пам'ятаю, після мажору я також підробаю інколи етери, просто подивитися, там може якісь матчі я не бачив, я дуже багато матчів не бачив вчора, тому що я працював на четвертій лінійці. Так ось, відкрив матч там, де Артізі грає на Джаггернауті. І він зробив собі Мідас, Мьолнір і Скаді. Ось як тобі такий білд на Джаггернаута? Ну, це... Ну, просто от... Надто жадібно, мені здається, ну, так, ні? Ну так, чому не зробити собі манту? Чому не зробити собі манту? О, смок манту? На варді, тільки що від Liquid. Так, їх повинні було побачити, а Outsiders відразу ж відходять звідси. Ну, буде дивно, якщо Рамзес підставиться, якось загине. Ну, дивись. Опа, Рамзесик, сюди.
Підчепили. Зай підходить. Рамзеса повинні вбивати. Він натискає фантазму, треба дуже багато демжу, але в нього є БКБ. У нього є БКБ, я так розумію, Зая буде тут залишати, бо... Ну, що, в нього нетверсу немає? Нехай гине. Правда, Інсейню ще й підчепили. Інсейня натискає досить непогану курсу. І ні, якщо вб'є Тускара, буде норм. Буває тут Тускара, можна перемикатися відразу ще й на тіні. Поки що немає манти, як ви бачите, в Джаггернаута, він ще й не дофармив, але демеджу не вистачає, щоб його вбити, він розкручується, вбиває тут Тініка. І це мінус 2 в розмін на трійку. Якщо чесно, це норм. Ну, при всьому при тому, що атака була така собі, ну, розуміла, у Седрич там на смокі, на варді смок був. І все одно підставився Рамзес, і ми бачимо, що навіть в розмін на Заяда, на нього пофіг взагалі. Вмирає GPK, вмирає Яміч. І переваги взагалі нема. Просто гра в нулі у нас. Але величезний Джаггер, і я прям в нього дуже вірю. В його успіх на цій мапі. Ну так, ти просто дивишся навіть не на Networks, а просто дивишся на взагалом мапу, і просто здається, що Лікід зараз набагато сильніші. То от я відкриваю ймовірність перемоги від Доти, і тут тільки 55% дають, тільки 55%. Це досить мало. Рамзеса підчепили, в нього немає БКБ. Цей раз не вдається. Це права. Котрий завжди ось так от загулює, десь фармить дуже агресивно, і через це його відразу ж катують. Так, ну все, Рошан для Ліквід з Егідою. Просто віддають зараз Егіду Заю, і в тебе є герой, котрий може йти вперед і гинути двічі. Норм? Та ні. Та ладно, я жартую. Я думаю, Матумбі в цьому немає просто сенсу. Просто Матумбі, так. Там вже в Зевса є Кая Сендж, вже є шарт в нього. Далі планує собі зробити лінзу. Після цього, я так розумію, це буде дефолтний якийсь Аганім. Ну і просто буде Зевс, котрий вносить дуже багато демеджу, котрий вносить дуже багато контролю, якщо чесно, через цей Німбус. Заю, скільки ще до БКБ? 450 золота йому потрібно дофармити десь. Ой. Ну взагалі, якщо його не будуть чіпляти першим, хоча в них Ембрейс є, слухай, ні, норм. Якщо в нього зараз буде БКБ, то все, цей Разор буде вносити дуже багато імпакту. Разора не... Так, його просто не вбити. Не вбити вже. Його не вбити. А ще й під Віверною, під Вардом Джаггера. Так. Дуже тяжко. Ну, дійсно схоже на 1-1. Дуже. Все ще там аутсайдерс, типу, одну тисячу ведуть по золоту. Але ми бачимо, що кожен ігровий момент останні 5 хвилин закінчується на користь Liquid. Так, ну Outsiders поки що займають саме свій трикутник, бояться кудись виходити. Ну, DM в топі фармить, в нього є вже БКБ. Чіпляти героїв в будь-якому випадку цьому батрайдеру досить складно. Бо ні блінка, ні лінзи я в нього не бачу. Угу. Ну, це просто, знаєш, такий мідовий батрайдер, так. Але з харди ти хочеш все ж таки грати, ну, хоч якось на команду. Тому той твій варіант з Boots of Bearing виглядав норм, але мені здається, взагалі треба було просто блінк якнайшвидше купляти. Ну, ти просто уяви, як кайфово було б грати, якщо батрайдер йде перший, на нього звертають увагу, так, видають в нього якісь спели, тускарчик його підсейвлює, і Тінік просто обирає, кого вбивати. Віверну або Зевса. А Рамзес там вже десь підходить і вже думає, там взагалі входити у бійку чи не входити у бійку. Ну все, досить легко було б грати у доту. Тим паче, мені здається, що такий батрайдер, ну він дійсно на третій позиції повинен тільки так грати. Бо ти як тімбер, ти можеш тушити свою лінію, ну, десь по Т3 ти можеш грати, бо вбивати тебе буде дуже довго. Але, ну окей. Просто останнім часом, коли я дивлюся, батрайдери зараз в міті дуже полюбляють робити собі ось цей фаст тревела. БКБ, а потім Witchblade. І через шарт вони грають. Вони, ну, бо дуже багато демеджу у героя з'являється. А ти на трійці так не можеш зробити. Ти на трійці можеш тільки стрибати і чіпляти героя. Тут Хакоду намагається зачепити. Є верхня від Зевса. Матума натискає манту, але підчепити, ну, через ульту просто вбивають. Зай кудись полетів. А, він Ямича підчепив. ТП аут. Отак. Ти на Тускарі чи на Разорі? Я на Тускарі. А я на Разорі тоді. Tower...
Так, Рамзе зайняв позицію, в нього вже є Блінк, він може ініціювати разом зі своєю командою, разом з Тініком він може це робити. До речі, нападає тут на Джаггернаута, так його стерли. Це вперше його вбили, боксі. Зачепив Батрайдера, намагається його підчепити і вбити. Ух, яка курса. Так, дуже потужна. Батрайдер натискає БКБ. Тікає, тікає. Ну, Матумба просто буває паралельно ями, чи як ви бачите, Батрайдер втік все ж таки. Вбити його не вдалося, але він витратив блокінг бар тут. Мідосик. На ренжа. ГПК стрибає, намагається вбити тут. Боже ж ти мій. А де? Немає. Він просто зник. Він просто зник, ще й інсейнію вбиває, ще й боксі може тут підчепити, бо отримує він дуже багато демеджу. Зараз є в нього карапасі, він їх використовує. Зая також будуть вбивати, це мінус 4 на рівному місці. А де ти просто на рівному місці помирає Джаггер за один прокаст і це все. Це дуже схожа дійсно карта на минулу, де просто рандомні муви від обох колективів і у будь-який проміжок часу у нас просто змінюється фаворит гри. Ой, я не знаю, чому так взагалі. Ну, а що робити? То мені здається, просто якби натиснули Embrace якийсь на Джаггернаут, він все одно би загинув. Просто, ну, напевно, не потрібно так пушити, коли в тебе... А, він ще й хоче блінк собі зробити. Тобто він не хоче робити собі додаткові стати, він хоче зробити собі додаткову ініціацію. Вважає, що саме цього не вистачає. Ось після манти, Скаді, Башер, мені здається, це імба. Виглядає дуже круто. Мені ще подобається, знаєш, як грають інколи? Ну, зрозуміло, що зараз мета грати через перший спел, тому завжди беруть Скаді, бо в тебе прокає тичка завжди. Але зробити собі Башер і Аганім, так? І мати дуже багато здоров'я на цьому герою також. Ще й можна чіпляти міні-башиком якимось через свій слеш. Блін, звучить же також дуже непогано, мені здається. Але, ну, зараз... Ой, знову перевага знову за аутсайдер, 6000. 5-6 тисяч ведуть. Це не дуже багато, але тим не менш. Ми бачимо, що Liquid, ну, помиляється часто. Я нагадаю, що Liquid'ам потрібно на цьому турнірі заходити в топ-7, топ-8, щоб гарантувати собі прямий інвайт на International. Ну, з такими помилками тяжко уявити, що це топ-7, топ-8. Хоча, знову ж таки, вчора вони грали досить добре. А ти взагалі перед івентом, ну, на Liquid ставив чи ні? Ну, думав, що вони займуть яке місце? Ну, мені здавалося, що вони вийдуть у верхню сітку. Ага. Тобто там групу закінчать в топ-4. А саме в плей-офф це буде скільки? Топ-5, топ-6. Угу. Ну, взагалі норм, взагалі норм. Так, тут зараз у нас починається сутичка між обидвами командами. DM отримує дуже багато демоджу. І дивіться, Омніслеш просто не пристрибає на іншого героя. Матумби вдається вбити тут Батрайдера, перемикає чи й на Хакоду. Хакоду може також вбивати. Дивовижна курса, знову ж таки, чіпляє тут Тініка. Його можна вбити буде після БКБ. Зараз вона закінчиться. Так, вбиває тут Тоні. Ну і тепер просто файт в Салатину за Ліквід. Я не знаю. Якісь качелі тут. Яміч. А, блінк на кулдауні. Але підчепив і зараз загине, так? І зараз загине. Та ну-ну. Що це таке взагалі? Ні, виживає. Там ну, це ж він не розраховував на сейв, на сейв від Верни. Я теж у цьому впевнений. DM викуповується, ще й Тускар це робить. Зай знову там десь гине, як ви бачите, він за Т3 знаходить. І це через Джаггернаута. Просто Матумба пішов в соло гинути, його команда намагалася засейвити. Засейвили, окей. Ну і загалом, справа 3 баї, це досить вигідно для Liquid. Які качелі? Гойдалки. Так я ж сказав гойдалки. А ти що, качелі казав? Льох, я хіба казав качелі, я сказав гойдалки. Що починається, я не розумію. Якась фейк-інфа, дезінформація пішла у чаті. Що це таке взагалі? Ну, ви ж думаєте, на кого ви взагалі нападаєте. Йо-маю. Не знаю. Так, тут Paladin Sword падає. Поки що Outsiders. Можна віддати ЦК. До речі, у ЦК зовсім скоро буде Bloodthorn. Там, я дивлюсь, в нього вже є Matchslayer. А, стоп, а чекайте. А як збирається взагалі Matchslayer? Він же збирається з Oblivion Staff'а, так? А, тобто він вирішив залишити собі шаблю. І потім дібрати собі ще й Bloodthorn.
Ну, цікава ідея від Рамзеса. Просто чомусь... Це дивно, я згоден. Просто ти ж коли розбираєш собі і купляєш Bloodthorn, в тебе і так досить багато атак спіду на героя з'являється. Тому тобі ця шабля, вона ну, просто не потрібна. Можливо, він хотів собі здоров'я побільше залишити, але ти міг просто зібрати собі якусь алебарду чи Сашу Яшин. Ну, я просто приклади якісь намагаюсь навести. Так, поки що в смоках знаходиться ліквід. Рошан з'явиться, як ви бачите, через одну хвилину. Ну, потрібно зараз буде просто приймати бійку за Рошана, і це, напевно, буде останній взагалі файт у цій мапі. Питають тебе, а з чого збирається стік? Це, я не зрозумів, це, що взагалі таке коїться? Що, сказати, з чого збирається стік, серйозно? Та ні. Так, ну що, у нас другий Рошан через 30 секунд. Вже зовсім скоро. Він з'явиться, і у нас буде вирішальний файт. Я думаю, що Liquid 100% фаворити у цьому, тому що Outsiders немає як мінімум трьох байбеків. А точніше кажучи, в них байбек тільки на ЦК мається, от GPK просто грошей не вистачає. Але у них є дабл демедж у тіні. Льох, там тебе попросили плюс в чат написати. Навіщо? Ну, кажуть. Ага. Побачу? Я бачу. Не забудь написати, пишу, будь ласка. Я пишу, плюс, пишеш? Пишу. Геній. Так, все, Рошан є. Віжен, ой, Ромчик, щось я вже, знаєш, вже кашлюю. Ой, щось вже не хочеться, так? Дуже, наступну серію дуже боюсь, так, що наступна серія. Так, тут нападають поки що на ГПК, намагається його вбити, він натискає відразу ж БКБ, як ви бачите, Дінк спрацьовує у Нікса. Але його все одно вбивають, там Зай розправляється з Кініком, Інсейнію підчепили на Батрайдері, а де тут Матумбемен? Що по Джагеру взагалі? А коли вбили його взагалі, хто? Ну там просто він соло залишився. Загуляв трішечки. До речі, СК навіть БКБ не тиснув ще. Що, можливо, байбек тисне Джагері, я не знаю. Ну, типу, віддавати Рошана точно не можна другого. Ну, байбеки є у Зевса, у Разора і у Джагера. Справа ні в кого немає байбеків. Тобто можна зараз піти, дійсно байбекнути, забрати Рошана, і ти все одно будеш в плюсі. Там от знову не вистачило демеджу трішки по Батрайдеру, у нього залишилось 75 здоров'я. Так, Зай, о! Байбек пішов! Це похилий, байбек? Це чи нормальний? Це 100% вже похилий. Його навіть тіпають за те, що він зробив. Ні, ну це рофл просто, я не знаю. Матумба, ну... У нього якісь муви протягом цієї мапи, ну, досить дивні. Я не знаю. Ну, хоча б Рошана заберуть, там шар. Хоча б Рошана, але... Із-за того, що нема байбеку в нього, вони просто весь час, який буде діяти АЄС, не будуть АФК фармити. Кудись йти тиснути, ну, не потрібно. Тому що з тим, як грає Матумба, те, що він вмре два рази, я просто не сумніваюся. Як обирати хорошу мову, мене питають? Слухай, я дуже полюбляю в Києві один заклад, я не буду його називати, бо це не реклама і, можливо, на Твічі таке не можна робити, я не знаю. Я туди приходжу, таких декілька закладів є по Києву. А ну? Там є на Контрактовій, є на Бесарабці, є на Оболоні, є на Печерській. Тут ти приходиш, там мойва коштує, мені здається, гривень 70. Ти береш бокальчик нефільтрованого, ага. Мойвочку за 70 гривень і просто кайфуєш. Ага, нормально, нормально. Я просто рибу не дуже полюбляю, але я впевнений, що це дуже смачно. Я впевнений, що вона тобі сподобалася. Мені подобається коефіцієнт від GGBet, там 3.03 зараз дають на Outsiders. І замочок висить на Liquid. При тому, що Джагер байбекався тільки що. Ну, що Джагер байбекався. Тут ставити досить стрьомно, тому що ну, ми бачимо, що кожну хвилину все змінюється в грі.
Льох пише, що за 70 гривень то дорого. То дорого? Та яке сільпо? О, я знаю, що мені подобається. В сільпо, знаєш, є такий хребетик? Копчин. Та ну ти що? Який? Рибний? Так, так, так. Знаю, тоді знаю. Імба, просто імбух. Ось це я можу їсти. Та який портер, ви що, люди? Портер то... То можливо, знаєш, коли в універі я навчався, останній раз туди ходив. Мені здається, зараз той заклад за якістю, ну, дуже... Пав. Як гарант якості сидить зі мною тут? Звісно, звісно. Ревізор Олексій. Дякуємо за вашу участь. Так, тут здали підловий лапок ще за все, натискайте на нього відразу ж. Лотус, він вистрибує, але чи б'ють його зараз, подивимось. Там, я так розумію, інсейні немає, бо він в таверні відпочивав, але зараз натискає своїм в рейс, як ви бачите. Натискається курса досить непогано в скає, і зараз повинні вбивати тут ЦК. Натискається там ТП кудись від скає, але він все ще в таверні буде відпочивати. Ну все. Виграли бійку тут, Ліквід. Вони витратили байбек на Віверні, але все ж таки бійка за ними. А Єгіс вони не витратили. А чому бійка за ними? А що, ні, а чому ні? Ну, вони вбили одну п'ятірку. Диви, вони зараз заберуть два в міді. І що? І норм. А? Та ну ні, ну норм же. Ну якщо вежу забирають в міді, то норм. І зараз можуть далі піти, бо немає нічого Chaos Knight'а. Там БКБ на кулдауні, там Фатас на кулдауні. Та ну нормально. Ну будь ласка, скажи, що так. Угу. Понял. Якщо зараз Джагер не помре двічі. Поки не мре. Поки норм. Та й він буде тікати звідси, так? Ну все. А ні, ламає Т3. Так, ламає потроху Т3. Скай немає ще 40 секунд, в нього немає байбеку. Рамзес може якось стрибне, в лотус все це натискається зараз, він відстрибує від Джагернаута. Джагер потроху пушить. Натискає Блейд Ф'юрі. Оце зараз може... Так, він відразу ж відступає, розумієш, тут можуть його за це наказати. Башер далі собі робить Джагернаут. Йому б ще талант на 25-му рівні правий взяти, було б взагалі ідеально. Так, ну що там у нас, поки у нас просто команди фармять собі спокійно. Яка у нас ситуація в паралельних матчах? Боже, я бачу Квінсі Крю, ну просто не припиняють жрати жерти. Чи там знову 0-2? Ну просто знову вони програють. Ну ще не 0-2, але вже першу карту талоном програли. Ну у них просто кожен матч – це програш. А що це таке взагалі з Фатою там відбувається? Я не знаю. Ну такі надії були на колектив. А вони просто взагалі нічого не показують. Так я не дивився, 2-3 серії, я ось вибачаю, що тебе перебив. Там я 2-3 серії дивився, і вони там, знаєш, вони краще, ніж LGD грали у себе в регіоні. Вони там щось таке неймовірне вичваряли, а зараз ти дивишся, ну просто якесь... Я не знаю. Так, продовжуй, вибач. Про Фнатік. Так тут інсейні вбивають? Льох, ну... Не баю. Ще Діема намагається підчепити. Ну його б'ють, я так думаю. Його бачать. В нього блінк буде... Ні, він натискає просто БКБ. В нього є лотосорб, тому вбити його буде досить складно. Натискає просто блінк і тікає звідси. Не влучив трішечки німбусом Зевс тут. І Аєгіс пропав у Джагернаута. Боксі, боксі. Можуть його зараз вбити дуже швидко. Матумба. Стрибають відразу ж Зая. Зая намагається бити. Зая не вийшло вбити тут досить швидко. Джагернаут. Натискаємо мінслеш, але не досить він гарний був, бо демеджу майже не наніс. Але ГПК вони вбили, в будь-якому випадку ще й Тускара зараз заберуть. Рамзес намагається розібратися з Заєм, він його вбиває. І Дієм, що це за... змога підчепити? Це нормальний стрибок, не знаю. Буває ЦК. Норм. Ні, ну, здавалося, що це в один кінець Матумба стрибає, і його там просто вб'ють. Так, башер в нього вже є. Ну і ДМ просто качає далі лінії, пушить. Хоче собі зробити октарін далі. Я вже в цій грі думав про якийсь, я не знаю, рефреш. Бо мені здається, ти хочеш дати тут два БКБ і ти хочеш дати тут два ласо. А не... так, хоче рефрешер. Рефреш. Все, тепер рефреш. Ну просто спочатку був октарін. А ні, був рефреш у нього 100%. Та ну ти що? Може є? Та ні, я не бачив насправді. А,
Дякую за вашу аналітику. О, господи, що за гра у нас? 30-32, 40-ва хвилина, 3000 перевага, але ми розуміємо, що перевага у цій мапі взагалі нічого не вирішує. Ламає просто потроху мілішний барак. Так, не повинен фрізити стрім, я не знаю, може в мене щось з компом? Мене взагалі показує. Засет у Матумби. От я так дивлюсь, знаєш, ну що це? У нього сет за 200 гривень десь? Так вони ж полюбляють займ так вдягати героїв, ні? Типу, у них є там, я не пам'ятаю, але в них є там якась тема з тим, що... Я знаю точно, що Зай збирає собі черевики, кунки, і називає там їх Баленціага, ось це отак от робить. Ага. А і вони там щось жартують на тему також якогось одягу на героїв. Вони там збирають якісь, знаєш, найлайновіші... Вибачаю за це слово знову. Просто, ну, найгірші сети, які можуть бути. Вони завжди це збирають. Тому ось це, такий джаггернаут в тебе. Нормальний джаггернаут, слухай. Подивись на Нікса. У нього там просто анкомонки. Чи де? На спині. Ну слухай. На що вистачило грошей, немає? Ну то так. Що, чекаємо Рошана другого? Ми розуміємо, що ти можеш собі... купити там футболку. Не можу. Можеш, а, футболку таки на неї збираю рік, алло. Ну ось міг він назбирати, але бачиш, можливо він трішечки менше заробляє, ніж ти. А взагалі так, ну якщо дивишся на якогось китайського Нікса, там в нього ці золоті там якісь, спина в нього якась золота там, і руки золоті якісь, котрі МПЛ натискають. А тут, ну просто uncommon Нікс. Так, може зараз знайти Рамзеса, Зай. Натискає БКБ, є в нього ще й Лотус Орб, натискає відразу ж павучі лапки. Боксів бити не вдається, Рамзес відступає трішечка, але в нього відразу ж вирізається мотобамент, котрого можуть насправді зараз бити, бо в нього закінчується перший спел. Він натискає Омніслеш Рамзеса і Рамзеса вбиває. Рамзеса є байбек, але натискати його немає сенсу тут. І підчепили тускарна, паралельно Мікі намагається розправитися з ДМом. І бійка що, зупинилась чи ні? Тускара намагається вбити, Батрайдера там вже не підчепити, тому дивимось за тим, що тут коїться з Джаггернаутом та Тускаром. Тускара вбивають. Ну що, у нас півтори хвилини Рошан, Рамзес з'явиться через 80 секунд, тобто десь секунд скільки? Норм. Тут Інсені вбивають. Інсені, соло відлітає. Ну, він, я думаю, вже зрозумів, що тут Віжен стоїть. Проблема в тому, що у вас є Зевс в команді. О, нормально, зняли. І ну пасти в чаті імбові просто. Українці, люди талановиті. Просто імба. Ти про штани за півмойви? Да. Імба, так. Та про все там не тільки у нас вийшло. Боксі? Підчепив тут Яміча, Яміча можна вбити, ГПК вже займає якусь позицію, стрибає відразу в Зая, Зая намагається вбити, а Зая не можна вбити. Зая неможливо вбити. Де вони взагалі стрибнули? Я не знаю, чому вони це роблять, чий Хакода просто загинув від Німбуса, я дивлюсь, там Рамзеса підчепили, Рамзеса також вб'ють. Та, можна писати вже. Що, не писали? Просто після баю пішли і там в п'ятьох стрибнули, в NoVision стрибнули, в NoVision просто, це як. Мені взагалі ця серія не сподобалась, відверто кажучи. Дуже багато помилок, що від одних, що від інших. Не знаю. Що, гліфу немає? Чому не GG? Не знаю. Ну я, з точки зору якісної доти, бачив, напевно, тільки одну серію. Навіть одну мапу. Це грали RNG проти якоїсь команди, я точно не пам'ятаю. Можливо, навіть OG це були. І там було не якісно. Грали. Не грали проти OG. Блін, зараз я тобі скажу. Секунду, у нас вже закінчилася гра, поки в мене є час. RNG я шукаю. Це були RNG Соніки, до речі.
Це були RNG Соніки, бо, знаєш, RNG зараз з Анатоном, і там такі перевороти, ти на це дивишся, і це цікаво було дивитися. А тут якісь такі помилки, ну, зовсім не зрозуміли, а там, знаєш, там саме файт йде 5 на 5, ну, гарно натискаються кнопки, але після цього, ну, гра програється в будь-якому випадку. Неважливо. Хлопці, в нас закінчується ця серія, в нас залишається ще EG Beast Coast, будуть грати, AL Geniuses. Найулюбленіша команда Шторма, найулюбленіша команда Скевича. Шторм, а що ти? Та що ти на волні хайпу чисто? Ну, щоб люди залишились з нами, а що? На хвилі, ну окей. Можна, так? Тоді, можна. Ми йдемо зараз на невеличку рекламну музикальну паузу, і зовсім скоро, десь через хвилиночок 15, я думаю, ми до вас повернемось. Там хвилиночок 15, 20, чи може там 30. 30, ну зовсім скоро чекайте. Повернемося. Так, чекайте. Чекайте. А можливо, знаєте, можливо таке може стати, що Ромчик його один повернеться. Можливо, я тільки один повернуся. Подивимось. Трішечки нічого не зрозуміло ще. Сила має безліч значень. Фізики скажуть, що сила в ньютонах. Геймери, що сила в суперскілах? Ми скажемо, що сила в реальних емоціях. В грі з ідеальним пінгом. В рунах і кристалах. В кожному фразі та гангу. В твоїх особистих перемогах. Арлінгтон, заряджай. I need to find a way.